Вже я зійду, я завтра буду вдома вечором, то перебазарим, добре? Наберу, давай, давай. Що там, як там? Весело. Дрова зігрівай. А я поносив їх спочатку, бо там не було де стати. А там ті інші дрова. Там не жарко абсолютно. Дивись, мені холодно. Понятно. От, а потім почав рубати, чую, блін, я перегріваюся. Ментально. Давай цей. А тут якраз Юра прийшов. У масці я вам скажу набагато ліпше.